Покусав дітей і дорослих. У Вінниці скажений алабай кілька діб тримав у страху з десяток вулиць приватного сектора. Пес тинявся мікрорайоном та кидався на людей, допоки його не упіймали кінологи. Уже наступного дня тварина померла. Фахівці підтвердили, алабай був хворий на сказ, то нині у цьому мікрорайоні введені карантинні обмеження. Всіх людей, які постраждали або контактували з твариною, щепили у медзакладах міста. Вакцинування розпочнуть і в прилеглих районах та на територіях, які можуть, межують з лісовими масивами. Хворого на сказ алабая відловили кінологи та поліцейські. За кілька днів цей пес встиг покусати до десятка людей. Олена мешкає у цьому мікрорайоні. Розповідає, собака з'явився зненацька, вигляд мав змучений, але не агресивний. Та згодом почав нападати на перехожих. Він не гавкав, він зразу кусав. Але я так зрозуміла, що він кусав тих людей, які йшли. Сусідського хлопчика в нас вкусив. Ну, вони зразу звернулися в лікарню. Тобто він зразу отримав уколи, вони вовремя все зробили. Місцеві жителі звернулися по допомогу до поліції. Пошуки собаки тривали майже добу. Зателефонувала голова квартального комітету з приводу того, що невідомий пес покусав громадян. Серед них були діти. Собака поводилась на той момент вже не агресивно, як будто, знаєте, вона втомилася. Тобто без проблем її кінолог зловив, ми його помістили, цього пса, в службовий автомобіль, в багажник, бо в нас іншого вибору не було, і завезли в відповідний центр. Та вже наступного дня алабай помер у муніципальному притулку. Ветеринари встановили, пес був хворий на сказ. Загалом від укусів постраждало 6 дітей та 4 дорослих. Та щепитися довелося всім, хто контактував з твариною. Всі ці люди попали під зону ризику, скажімо так. Всі вони були направлені на профілактичні щеплення, відповідні медичні заклади нашого міста. І в осередку цієї хвороби, тобто саме мікрорайон Бучми, наші фахівці Вінницької міської лікарні ветеринарної медицини проводили профілактичні заходи, які пов'язані були з щепленням домашніх наших улюбленців. Нині у мікрорайоні тривають карантинні заходи, а на засіданні спільної комісії з надзвичайних ситуацій вирішили вакцинувати усіх домашніх тварин, які мешкають у прилеглих із цим районах. Нам вдалося практично за 3 дні щепити 520 домашніх твариночок. Також працювали з тваринами, які мешкають біля лісових масивів та у потенційно небезпечних зонах. Сказ – це особливо небезпечна інфекція, це особливо небезпечна хвороба. Хвора на сказ тварина на 100% загине. І хворий на сказ, якого вкусила скажена тварина людина, якщо не проводити відповідних профілактичних заходів, теж у 100% випадків загине. Це летальна, особливо небезпечна інфекція. Тим часом поліцейські розшукують ймовірного власника тварини, аби притягти його до відповідальності. Його собака покусала інших людей, а в нас є цей такий факт, і люди звернулися в лікарню, то людина несе за це адміністративну відповідальність. Від неї пишуться відповідні адміністративні матеріали. Якби і жалко, ну з другої сторони, не знаєш де і що. Люди просто тримають собаки, то вони за ними повинні наглядати, а не повипускати. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».